Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини і у цьому випуску про таке. Зарубинецький спиртзавод скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільської ради і забруднює річку Гніздечна. Члени громадського об'єднання «Автоєвросила Тернопіль» під стінами Кабміну вимагали від влади знизити податок при ввезенні авто з-за кордону в Україну. У другий день всеукраїнського турніру з літнього біатлону учасники змагались у спринтерській гонці зі стрільбою та олімпійському бігу. Зарубинецький спиртзавод, що у Збаразькому районі, скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільської ради і забруднює річку Гніздечна. Про це нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. Наша знімальна група побувала у кількох селах Збаразького району, де протікає ця річка, а також поспілкувалась із головою Новиківської сільської ради. Якщо вона потрапляє сюди на це поле в надмірній кількості, звичайно, що вона випалює всі той рослинний тут світ, який тут представлений. Ну і негативну дію вчиняє на навколишнє середовище, випалюючи, маєте змогу бачити, що самі, що от вона випалює все те рослинство, яке тут росло. Ну а якби це було в міру, то вона, наприклад, мала би якусь підживлюючу дію, а так вона негативно впливає на навколишнє середовище. Також ми звернулись за коментарем до керівництва Зарубинецького спиртзаводу. То є заключення, певні висновки зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Через заборгованість гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть у зв'язку із частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України». Про це нам повідомив менеджер з адміністративної діяльності «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води із врахуванням графіку відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомляли, через заборгованість підприємство за послуги гарячого водо- і теплопостачання 50 мільйонів гривень, з 10 липня постачання гарячої води припинять. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Сьогодні о 9-й годині ранку у Києві під стінами Кабінету міністрів та Верховної Ради України члени громадської організації «Автоєвросила» розпочали безстрокову акцію протесту. За словами учасника акції, керівника громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» Ігоря Красновського, автомобілісти вимагають від влади знизити податок при ввезенні авто з-за кордону в Україну. Також вони хочуть, щоб влада відмінила ухвалення постанови, згідно з якою Кабмін надав дозвіл поліції перевіряти автомобілі на іноземні реєстрації та застосовувати до них штрафні санкції. За словами Ігоря Красновського, у столицю проїхали майже 20 тисяч автомобілістів на машинах з іноземною реєстрацією з різних областей України.
Ми зараз спілкуються керівники всіх осередків, їх і більше як 200 на Україні, з усіма присутніми. Біля 20 тисяч людей є вже, люди ще їдуть сюди. Є звернення, сформовані три групи, є звернення до Кабміну, до Верховної Ради і до адміністрації президента. В цих зверненнях ми проти указу, який ініційований головою ДФС, проданим до Кабінету міністрів, який уповноважив пана Авакова і його патрульну команду входити на митні території і робити перевірки, створювати штучні митні острівки взагалі на дорогах, зупиняти всі автомобілі на іноземній реєстрації і перевіряти по митній базі, що протизаконно взагалі, ні в якому законодавстві такого немає. Поліціянт має займатися перевіркою взагалі дотриманням правил дорожнього руху, митник має займатися своєю роботою в зоні митного контролю. От. Ну і плюс ми хочемо, щоб законопроект, який пана Южаніна подала до Верховної Ради от, на розгляд 24, 84, 87, 84, 88, щоб вони були врешті розглянуті і прийняті, але з поправкою. Акциз зведений до нуля. У селі Білокриниця Зборівського району завершили усі планові оздоровчі заходи щодо африканської чуми свиней. Про це нам повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грасько. Зазначив, в області на обліку є два пункти, де зареєстровано спалах африканської чуми. Це села Антонівці і Стіжок Шумського району. У Стіжку провели забій 120 голів свиней і відібрали біоматеріал. Його направили у Львівську регіональну державну лабораторію ветмедицини, де діагноз африканська чума підтвердили. Наразі перед заїздами у населений пункт функціонують ветеринарно-поліцейські блокпости. Проводиться перевірка та дезінфекція коліс автотранспорту, який пересікає блокпости. І у селі Антонівці Шумського району теж триває карантин. Там спалах африканської чуми зафіксували 12 червня. Тоді заразилась одна свиня. Поліцейські розшукали неповнолітніх дівчат, які пішли із Кременецького санаторію вночі 11 липня. Про це нам повідомив речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета. Зазначу, 16-річна Марія Яцуляк була на оздоровленні у Кременецькому психоневрологічному лікувальному закладі. Разом із нею самовільно покинула територію і 15-річна вихованка Бережанської школи-інтернату. Наразі поліцейські передали дівчат під опіку вихователів оздоровчого санаторію. Завтра до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер Музу» організовує фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів-учасників відкриють того ж дня о 20-й годині. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалося подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен хоче зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. На навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому, що поблизу Тернополя, завершився 2-й день всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України. Паралельно проводили відкритий чемпіонат області. Сьогодні більше 100 хлопців і дівчат з Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областей змагалися у спринтерській гонці зі стрільбою і олімпійському бігу на 500 і 200 метрів. Учасники змагаються у спринтерській гонці зі стрільбою на дистанції 3 кілометри.
спринтерська гонка, тобто стрільба на двох рубежах, стрільба лежачи і стоячи. Спринтерська гонка включає серед юнаків дистанцію 3 кілометри, після кілометра стрільба лежачи, якщо відстрілюють штрафними кругами, 75 метрів штрафний круг, стрільба стоячи і третій круг фінішний. У знак олімпійського бігу дівчата та хлопці змагаються на дистанції 500 метрів без стрільби. Стартували 14 хлопців 2007, 8, 9 та 10 років народження. Вони мають пробігти 500 метрів. Наймолодші учасники разом з батьками біжать 200 метрів. Серед них 4-річна Вікторія Тарасюк. Сьогодні буду бігати. Судді фіксують час учасників і визначають переможців. Призерів нагороджують медалями, грамотами та подарунками. Наймолодших учасників нагороджують блокнотами та значками Федерації біатлону України. Я бігла крос дистанцію 500 метрів і зайняла друге місце за стрільбу вчора, а нині за друге місце за крос. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначив, вчора учасники всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України змагалися у дуельній стрільбі. Найкращі результати показали учасники Львівської і Тернопільської областей. Ну, я перше стріляла погано, переживала, дуже руки тряслися, а потім мені все було добре. Я ще не думала, що я попаду в фінал, але попала і друге місце. Задоволений, добре вистрілявся. А які результати там час? Час 21:12 і 1. Спочатку, звичайно, могло бути і краще, але так, я задоволена. Відстрілялася другу стрільбу на нуль і перше місце зайняла. Я дуже задоволена своїми результатами. 2:0. Мені здається, це хороший результат. Задоволена. Завтра, в останній день змагань, хлопці і дівчата бігтимуть на лижеролерах. 12 команд взяли участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу серед спортсменів із вадами слуху, який відбувся у Пущі Водиці. Про це нам повідомив директор тернопільського інваспорту Олег Ющишин. Від тернопільського центру і спортшколи виступили дві жіночі та одна чоловіча команди у віковій категорії до 21 року. Команда у складі Марії Михальчук і Софії Яцькової стала срібним призером чемпіонату, а пара Вікторія Антонюк і Вікторія Чубата здобули бронзу. У змаганнях серед чоловіків наші Андрій Грушка та Олег Петлюк стали бронзовими призерами чемпіонату України. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині задощить. Місцями можливі сильні зливи і град. Під час грози шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 13 до 14 градусів тепла. Вдень позначки термометра піднімуться до 26-28 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цю годину у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 20:40. Побачимось.